Прем'єра. Ми знайомі. Ти хто такий? У новому сезоні. Я детектив Андрій Воробйов. Я детектив Петро Воронцов. У Воронцова є ключ. Це ключ від тайника. Там 50 мільйонів. У Воробйова пароль. Пропоную попрацювати разом. Що? Говори пароль. Пароль! У сейфа. Жодного шансу. То що? Як називається наше агентство? Будеш плутатися в мене під ногами? Я тобі лице оберезу. Ворон і Воробйов. Політ нормальний на 2+2. Це просто надзвичайна пригода. Фантастика.